12 година в Україні. На інтері час новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Російські окупанти ведуть вогонь по українських позиціях попри домовленості про перемир'я. Сьогодні зафіксовано майже 10 ворожих обстрілів, більшість на півдні Донеччини. Поблизу Широкиного загарбники били з важких мінометів, на інших ділянках зі стрілецької зброї. Минулої доби було понад 30 обстрілів, поранено одного бійця. Бойовики обстріляли представників ОБСЄ на Маріупольському напрямку. Інцидент стався у підконтрольній бойовикам Саханці. Бандити випустили в бік припаркованої автівки спостерігачів дві автоматні черги. Ніхто не постраждав. У звіті місії також указано, що на їхню адресу лунали образливі вигуки. Бойовики не дозволяють авдіївським ремонтникам полагодити лінії електропередач. Про це повідомили у військово-цивільній адміністрації. Сьогодні зранку фахівці були готові почати роботу, однак представники так званої ДНР відмовилися надати гарантії безпеки. Тож Авдіївка залишається без централізованого електропостачання. Поки що рятують генератори, які розподілили серед містян. І нагадаю, лінії електропередач бойовики перебили ще минулої середи. Міжнародний валютний фонд сьогодні розгляне виділення Україні чергового траншу у розмірі мільярд доларів. Принаймні, пункт про це міститься у порядку денному Ради директорів, опублікованому на сайті фонду. Нагадаю, у березні МВФ переніс розгляд питання через транспортну блокаду Донбасу і вимагав надати макроекономічні прогнози у зв'язку з цим. У Києві тоді запевнили, на стан української економіки торгова блокада суттєво не вплине. Суттєво підвищити пенсії українцям з 1 жовтня пообіцяв Володимир Гройсман. Сьогодні на засіданні Кабміну прем'єр представив план роботи уряду на найближчі 3 роки. Загалом передбачено 5 основних напрямків – зміцнення безпеки та оборони країни, ефективне врядування, розвиток людського капіталу, встановлення верховенства права та економічне зростання. Питання продажу активів, державних активів, які не мають стратегічного значення для країни, це ключове питання. 3,5 тисячі державних підприємств, більшість з яких це є годівниця для корупціонерів і приклад абсолютної неефективності. Ці підприємства більше працюють на свого директора, ніж на економіку країни, трудовий колектив або на нашу конкурентну здатність. У Черкасах мітингують кілька тисяч працівників підприємства «Азот», що виробляє міндобрива. Вимагають поновити подачу газу на підприємство, яку припинили 7 березня через борги. Наразі виробництво на «Азоті» зупинено. Працівники вже 2 місяці не отримують зарплату. Якщо уряд не ухвалить рішення про поновлення подачі газу, без роботи залишиться понад 4 тисячі людей. Також працівники вимагають від уряду створити рівні умови на ринку добрив, запровадивши антидемпінгове мито. Зараз в Україну за заниженими цінами завозять російські міндобрива, що й спричинило кризову ситуацію на українському «Азоті». Катастрофі повні, грошей не платять, стоїть производство, гроблять виробництво. Я не знаю, як це. Те, що кажуть, що колапс, це настоящий колапс. Ми всі хочемо працювати. Ми хочемо, щоб були виплачені заробітні плати. Ми хочемо, щоб правительство нас услышало і ввело антидемпінгові пошлини на ввоз російських мінеральних удобрень. Російські мінеральні удобрення на сьогоднішній день мають можливість в ціні дуже вигідно виглядати перед сільхозпокупателями нашими. І це робиться для того, щоб зупинити весь український хімпром. Триває усунення наслідків пожежі на військових складах у Балаклії. На цей час сапери знешкодили понад 5,5 тисяч боєприпасів. Військові інженери також відновлюють армійське містечко, розташоване поряд із об'єктом. Нагадаю, пожежа на складах у Балаклії спалахнула вночі 23 березня. Частина боєприпасів здетонувала. Унаслідок вибухів та розльоту снарядів загинули 2 людей. Пасажирський транспорт в Україні переводять на електронні квитки. За таку ініціативу нещодавно проголосувала Верховна Рада, а деякі міста вже взялися впроваджувати новацію. Як на це реагують пасажири та чого від реформи чекати самим перевізникам? До Білої церкви, де електронні квитки в обігу вже тиждень, вирушила Анна Демиденко.
Передайте здачу з 5 гривень. Ця фраза більше не лунає у білоцерківських тролейбусах. Усі 23 машини, що курсують містом, обладнані валідаторами, електронними компостерами. Нововведення діє трохи більше тижня, а кондуктори вже відчули результат. Кажуть, роботи з кожним днем менше, легше і водіям. Тетяна на цій роботі вже понад 30 років. Запевняє, новинка більш ніж доречна. В суху погоду іще так більш-менш. А от коли зимою, коли слизько, коли дощ, і квиточки, і сюди, і туди відволікається, це дуже важко. Та й холодно відкриваєш, то не дуже зручно. Електронна система оплати проїзду має підвищити прибутковість комунального транспорту і зменшити його дотації з бюджету, упевнені в Міністерстві інфраструктури. Приватних перевізників планують вивести з тіні, хоча обов'язкової вимоги впровадження закон не передбачає. Так традиційно склалося, що від прийняття закону до його імплементації можуть пройти місяці чи навіть роки. Ми хотіли би уникнути такої ситуації з електронним квитком. Тому ми прийняли рішення створити таку робочу групу, яка дозволить швидше подолати шлях від закону до перших карток, за якими можна буде їздити всіма видами транспорту. Володимир Омелян, міністр інфраструктури. Запровадити таку систему виявили бажання вже 15 міст, повідомляють на сайті міністерства. Там ініціатива діятиме поки що у вигляді пілотного проєкту. Для запровадження електронного квитка у великому українському місті необхідно близько 10-15 мільйонів євро. До Білої Церкви чиновники вже їздять переймати досвід. Якщо ви придбали місячний проїзний абонемент, користуючись двічі на день, це виходить 60 їздок, вартість проїзного квитка 60 гривень. Поділили на 60 днів, 1 гривня за їздку. Якщо ви придбали 11 їздок за 20 гривень, у вас виходить гривня 85. Відповідно, знову ж таки, чим більше їздиш, тим менше платиш. Нам дуже пощастило знайти українського інвестора. І ось як це відбувається на практиці. Купуємо електронний квиток. Такі пункти є майже на кожній зупинці. Електронні картки у нас місячні, люди про це все знають, і оці картки користуються великим попитом. Заходимо у транспорт. Кілька секунд. За проїзд сплачено. Діє система знижок для учнів та студентів. Ви користуєтеся електронною карткою? Так, безлімітно. Ага, це ви на місяць купили, так. Правильно? Скажіть, так зручніше? Звісно, бо ми їздимо на роботу, на шинний завод нам зручно. Разом з електронним квитком у місті ще й запрацювала онлайн-система побудови маршруту. Це гачок для молоді, кажуть у тролейбусному управлінні. Можна зайти подивитися, через який термін прибуде транспорт. Також у нас електротранспорт є для пасажирів з певними потребами. Та все ж, проїхавши майже половину одного із маршрутів Білою Церквою, найбільше ми налічили пільговиків. Чий проїзд як не фіксувався до появи новомодних валідаторів, так не систематизується і зараз. Отже, і порахувати розмір дотацій на перевезення пільгових категорій пасажирів все ще неможливо. Над цим, запевняють інноватори, вони працюють. Обіцяють запровадити обов'язкові пільгові картки. Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал Інтер. Цими вихідними в Україні почала діяти заборона на промисловий вилов риби. Почався нерест. Любительську риболовлю теж обмежили. Тож, як ловити рибу, аби не заподіяти шкоди довкіллю, та що загрожує порушникам, дізнавалася Наталія Савченко. Хотіла співа посередити сракам. 62 раки у сезон нересту обійдуться любителю пінного у понад 1800 гривень штрафу, плюс повна конфіскація. Бачите, от під хвостом знаходиться ікра. Лише кілька годин лову, і у майбутньому шкода для популяції вимірюється тисячами особин. Один рак може відкласти близько півсотні ікринок, але не раніше четвертого року життя, як і більшість видів риб. Треба рибі дати можливість відновитися, відкласти ікру, поновити потомство. Що в нас заборонено ловити, в місцях нерестових заборонено ловити. Ніщо не загрожує тим, хто ловить з берега однією вудкою з одним гачком. І не більше 3 кілограмів на день. Скільки штраф? 170 гривень. Іменно за спінінг, так? Да? Ну. А ви що, то зловили? Взагалі нічого. Ні одної риби. Патрульні кажуть, попри численні заборони, браконьєрських сіток не поменшало. Їх щодня дістають з нерестилищ. На тих, хто на човні плаває поряд, складають адмінпротокол. А браконьєри чи ні, вирішуватиме суд. Знаходилися біля сітки, заборонили. Якщо чесно, я помітив, що тут чайки літають. А чому там чайки плавають? Ну, я не знаю, я так розумію, коротше, рибні.
За результатами щорічного моніторингу, в Дніпровському басейні значно зменшилася кількість чахоні, рибця та миня. Дослідники пояснюють, справа не лише у вилові, але й у зміні рельєфу дна, спричиненому людиною. Йдуть постійні процеси, які спосібствують заїленню основних артерій, нерестових участків. Це существенно ухудшает условия естественного нереста многих видов рыб. Для нормальной жизнедеятельности, в которых необходима проточная вода, вода, насыщенная кислородом. Наразі у Дніпровському басейні водяться понад 50 видів риби. Кілька з них, наприклад, стерлядь, майже зникли. Обмеження лову діятиме до 9 червня. За цей час, сподіваються дослідники, популяції риби відновляться, аби у майбутньому не довелося дописувати нові назви до Червоної книги. Наталія Савченко, Євген Пахольчук, новини телеканал Інтер. Героїня нашого наступного сюжету у буквальному сенсі слова живе на батарейці. Нейростимулятор, вживлений в її тіло, подає імпульси до мозку. І таким чином дівчина бореться з рідкісною хворобою – торсійною дистонією. Однак заряд акумулятора майже закінчився і потребує заміни. Ось такою Наталія була ще кілька років тому. 20-річна дівчина не може самостійно пересуватися, а болючі судоми валять з ніг. Мені навіть глотати було порой складно, тобто я давилась пищею. Правую руку у мене піджимала отак піджимала. І от тут мишці у мене так сильно боліли, в самих страшних приступах болі, що оказалось, що у мене під кожею зараз всі мишці, всі сухожилля просто порвуться. Наташа захворіла, коли їй було 4 рочки. І лише через 17 років лікарі поставили діагноз. У дівчини вкрай рідкісна недуга – торсійна дистонія. На сьогоднішньому етапі єдиним ефективним методом лікування таких хворих є стимуляція глибинних структур головного мозку або електростимуляція. Ці електричні імпульси, доставлені до головного мозку, переривають патологічні електричні процеси, які викликають у пацієнта патологічні рухи. Це 2012 рік. Наталія стала першою в Україні пацієнткою, якій вживили в тіло нейростимулятор. Усі, так би мовити, комунікації у дівчини сховані під шкірою. От йде проводочок, і от сюди він виходить над грудною клеткою під кожею. От вона от. От її можна тут прощупати. Отак. І тільки після операції Наталія знову встала на ноги, вдруге в житті, в 21 рік. Це збилась самая большая мечта в житті. Приїжджаєш домой з больниці після виписки і можеш все робити сама. Можеш пойти посуду помити, приготувати, покушати. Вона піднімається з кровати. Я хотіла допомогти їй, типу, Наташ, давай допоможу. Вона отак рукою відмахнулася і пішла. Вона відчула задоволення від звичайного життя, без судом та падінь. Життя, де доросла людина може обслуговувати себе сама. Та дедалі частіше симптоми повертаються. Першою стала відмовляти права рука. Річ у тому, що заряд генератора в грудях закінчується і недуга може повернутися будь-якої миті. Боюсь того состояния, если она опять ляжет. Все-таки она попробовала 4 года жить нормальной жизнью и вернуться в то состояние. Я очень этого боюсь. Тепер Наталії необхідна повторна операція. Її вартість – 14 тисяч доларів. Таких грошей у матері з донькою немає. Ольга Сас, Андрій Кузнєцов, Іван Матриченко, телеканал Інтер. Нині сім'я Тітових у пошуках грошей для заміни генератора. Якщо ви теж можете допомогти Наталії, гроші можна перерахувати за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Також вся інформація міститься на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Ви дивитеся новини, продовжуємо випуск. Посол США в ООН Нікі Гейлі заявила, що не довіряє Володимирові Путіну і вкотре засудила анексію Криму. Вона також додала, що такої ж позиції дотримуються і в Білому домі. Про це Гейлі сказала в ефірі телеканалу ABC News. Як посол США в ООН, я маю чітку позицію щодо Росії. Вона залишається незмінною. І вкотре заявляю, що втручання Російської Федерації в Україну і анексія Криму – помилка. У цьому зі мною погоджується і президент Трамп, і його адміністрація.
Партія чинного президента Вірменії Сержа Сарксяна перемагає на парламентських виборах. В країні, згідно з попередніми результатами, майже половина виборців віддали голоси саме за неї. На другому місці опозиційний блок Гагіка Царукяна. За нього проголосували майже 28%. І ще до закриття виборчих дільниць опозиція звинуватила владу у фальсифікації. Ну, а представництво ЄС та американське посольство у Вірменії висловили занепокоєння повідомленнями про залякування виборців, купівлю голосів та використання адміністративного ресурсу для підтримки певних партій. Мир для нас найбільша цінність, і ми будемо робити все можливе, аби зберегти спокій уздовж всіх наших кордонів. Ми намагалися донести до людей усі проблеми передвиборчої кампанії в країні, адже вирішити їх можна лише разом. Саме народ має сказати, кому довіряти і яким шляхом піде Вірменія. Прем'єр Сербії Олександр Вучич перемагає на президентських виборах. За попередніми підрахунками, за нього проголосували понад 55% виборців. Офіційні результати виборів оголосять сьогодні. Вучич іще 2 місяці очолюватиме уряд, а потім вступить на посаду президента. Його часто звинувачують у надмірній прихильності до Росії. При цьому Вучич виступає за вступ країни до ЄС. Ці вибори показали, що більшість громадян Сербії виступають за продовження нашого європейського шляху, залишаючи тісні зв'язки з Китаєм та Росією. І це для мене дуже важливо. Заворушення у французькому Бордо. Протистояння між противниками і прибічниками Марін Ле Пен перетворилося на сутички з поліцією. Близько 1000 противників ультраправої кандидатки у президенти вийшли з гаслами «Не давайте фашизму осідати ні в головах, ні у владі, ні на вулиці». Водночас близько 700 прихильників Ле Пен влаштували ход під захистом правоохоронців. І раптом у поліцію полетіло каміння. Демонстранти почали бити шибки і перевертати сміттєві баки. Приборкували їх сльозогінним газом та кийками. Багатотисячні протести в Будапешті. Студенти та викладачі вийшли на вулиці угорської столиці, аби підтримати Центральноєвропейський університет, заснований Джорджем Соросом. Протестувальники обурилися заявами президента країни про закриття університету. Віктор Орбан неодноразово критикував заклад, мовляв, університет постійно шахраював, коли одночасно видавав дипломи і угорського, і американського зразків. Та тим самим виш користувався несправедливою перевагою, зазначив Орбан. Ну, ніж доля університету залежить від переговорів між урядом Угорщини та Сполучених Штатів. Цього вимагають відповідні поправки до законодавства, запроваджені владою. Це рішення спрямоване не тільки проти Центрального європейського університету. Влада загрожує всім угорським вишам. Це неприйнятно. Це справжній удар по демократії, по академічній свободі, по якості вищої освіти, на яку заслуговують люди. Нищівний торнадо пронісся американським штатом Луїзіана. Загинуло 2 людей. Це молода жінка і дитина, які були у фургоні. Торнадо вщент розтрощив житло за лічені секунди, тоді як будинки і машини навколо залишилися майже неушкодженими. Стихія налетіла зненацька, синоптики навіть не встигли попередити мешканців. Я у розпачі, я втратив усе, що мав, усе, а головне – свою родину. Луїзіана завжди була у зоні ризику штормів і торнадо. Іноді погода випереджає прогнози, як, приміром, сталося цього разу. Співчуваю всім, хто втратив рідних і близьких. Австралія оговтується після руйнівного циклону і повені. Збитки вже сягнули там мільярда доларів. Шторм Дебі прокотився східним узбережжям. 3 людей загинули, затоплено територію понад 1000 квадратних кілометрів. У воді магазини, оселі, машини. Близько 7000 жителів опинилися без даху над головою. Життя щонайменше 2,5 сотень людей забрали суви ґрунту та селеві потоки у Колумбії. Ще стільки ж вважають зниклими. Лихо спричинили зливи, річки вийшли з берегів, затопивши одразу кілька міст. Потоки бруду та каміння накрили сотні будинків та автомобілів. До пошуково-рятувальних робіт довелося залучити військовиків. Потерпає від негоди Індонезія. Там 28 загиблих, ще 20 поранені. Люди саморятували врожай імбиру, коли їх накрив селевий потік. Усіх постраждалих доправили до лікарні. Найскрутніша ситуація в провінції Східна Ява. Там дощі тривають і досі. Під загрозою суву десятки будинків.
Картини, фрески, статуї та інші старовинні реліквії нині намагаються рятувати з-під завалів в Італії. Землетрус ще 2,5 місяці тому знищив кілька містечок, але науковці й досі знаходять раритети у зруйнованих храмах та музеях. У цьому напівзруйнованому храмі італійського містечка Віссо кипить робота. Спеціалісти намагаються врятувати цінні картини, фрески і скульптури епохи середньовіччя. Робота кропітка, один зайвий рух і стіни можуть не витримати. Цей найдавніший храм у центральній частині країни дивом вцілів, кажуть рятувальники. Тут і маленькі канделябри, різні реліквії, статуї. За останні 2 тижні нам вдалося врятувати принаймні 5 тисяч творів мистецтва. Ось, приміром, ця фреска 15-го століття майже повністю збереглася. Аби її зняти і не пошкодити, а згодом і реставрувати, італійським фахівцям на допомогу приїхали представники ООН. Деякі з них раніше рятували сирійську пальміру після знищення історичного комплексу бойовиками Ісламської держави. Вони знають, як працювати у складних умовах із мінімальними втратами. Нам тут конче потрібні такі фахівці, адже треба врятувати багато експонатів, а деякі ще й під завалами. Взагалі тут працює чимало техніки і спеціалістів. Ми тут знайшли і фрески, і скульптури з пап'є-маше прямо під завалами. Ми так радіємо, коли щось вдається дістати з-під руїн. Кожен фрагмент вівтаря або стіни з намальованою фрескою у храмах Віссо, що в центральній Італії, спеціалісти нумерують, щоби потім можна було відтворити його в оригінальному вигляді. Усі експонати штампують під пильним оком поліції та представників Міністерства культури Італії. Адже раніше деякі храми обікрали мародери. Центральну частину Італії за останній рік трусило кілька разів. Деякі міста після 2, а подекуди 3 хвиль підземних поштовхів перетворилися на привиди. Жителів там практично не лишилося. Усі переїхали до безпечних місць. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Великий керманич пішов з молотка за 12,5 мільйонів доларів. Мова про портрет Мао Цзедуна авторства Енді Воргола. Полотно продали на аукціоні у Гонконгу. Ім'я покупця тримають у секреті. Відомо лише, що це приватний колекціонер із Азії. Портрет засновника КНР – одна з ранніх робіт Воргола. Він написав його 72-го року, коли відносини між Китаєм та Сполученими Штатами стали налагоджуватися. Літні канікули в Європі таки призи отримали переможці конкурсу «Україна і світ». На першому етапі діти змагалися у знанні англійської мови, а у творчому конкурсі представляли власні фотографії, які ілюструють майбутню професію. Так виглядає мрія – заявити про себе перед усім світом і не втратити власну індивідуальність. На дитячих фото навіть професія бухгалтера виглядає романтично. Олексій мріє отримати екзотичну професію шоколад'є та дарувати солодку радість українцям, які переживають тяжкі часи. А Юлія вже бачить себе письменницею світового рівня. Я би хотіла стати писателем і писати не тільки на російському або українському, а також на іноземних язиках, наприклад, на англійському або німецькому. Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Тому я думаю, що потрібно вчити язики, розвивати себе. У конкурсі змагалися понад 4 тисячі школярів. Серед 70 фіналістів обрали 3 найкращих, які поїдуть вивчати мову в Європу. Організаторів конкурсу вразив не лише рівень підготовки дітей, а їхній патріотизм та бажання жити і працювати саме в Україні. Інтегрувати місце з Україною, щоб піднімати нашу країну, щоб ми розуміли світове спільноту, щоб вони розуміли нас, щоб ми могли виражати себе і щоб вони нас слышали і бачили, що ми є. Діти зараз покоління дуже активне, вони цілеустремлені, у них багато ідей, вони дійсно креативні, мислення у них таке різнопланове. Ну а щасливі переможці вже за 2 місяці будуть пакувати валізи до Чехії. Вони кажуть, що завдяки конкурсу повірили у власні сили та в те, що будь-яка мрія може стати реальністю. Я здобуду нові знання і саме головне те, що я досягла це тим, що я багато працювала, я вчилася і завдяки цьому у мене буде яскраве цікаве літо. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення наразі. Наступний випуск вийде в ефір аж о 17:40. Побачимось і вдалого вам дня.